Ну, у всіх же буває така фігня, що в холодильник ставиш теплу їжу і фіг з ним. Що він зламається чи що. Але дослідженнями доведено, що проблеми будуть не з холодильником, а з їжею. При такому різкому падінні температури бактерії множаться швидше. Якщо мені не вірите, перевірте в інтернеті. Спочатку охолодіть, потім в холодильник. Ну а мене звуть Володимир, я дієтолог-мотиватор з практикою 9 років. В мене про екологічне схуднення без обмежень і голоду. Підписуйся. Ну а якщо ти хочеш схуднути, але не знаєш як, напиши мені слово раціон в коментарі, і я під твої дані порахую, скільки тобі калорій треба, і пришлю тобі раціон на тиждень для цього, тобто для схуднення.